Зустрічайте, Софія Жукова, 15 років, Київська область, селище міського типу Бородянка з піснею «Неформатна». Наша остання фіналістка, оплески! Добрий вечір. Коли дівчина чи хлопчик з невеличкого міста стоїть на такій грандіозній сцені, це і є здійснення мрії. Тому працюйте, долайте ті перешкоди і недовіру. І головне, ніколи не зраджуйте свої мрії. Якщо ти мариш сценою, то не звертай уваги. Лякають нездійсненими, втрачаєш рівновагу. 100 000 мрій не збудеться, 100 000 мрій забудеться, а ти йди до однієї, навіть якщо не форматна, чи трохи товстувата, ой, зовсім не така ти, як на тебе формати, не форматна, хай кажуть товстувата, але мала співати у нас з тобою, не забрати, Якщо ти маєш наміри змінити цю систему, то не дивись на хамери, не будь як всі у темі. 100 000 мрій не збудуться, 100 000 мрій забудуться, а ти йди до однієї, навіть якщо не формата, чи трохи.